замерзнути взимку вінничанам не доведеться. В опалювальний сезон 2011 місто увійшло впевнено з відремонтованими мережами теплопостачання та модернізованими котельнями. Сьогодні в помешканнях городян, установи і організації тепло подається стабільно. Без обігріву не залишився жоден будинок. За ситуацією в місті прискіпливо слідкують одразу декілька структур. Самі теплогенеруючі компанії, ЖЕКи та цілодобова варта. Моніторинг проводять двічі на добу. В результаті якість послуг виробників тепла відповідає вимогам як вінницьких управлінців, так і спеціалістів профільного міністерства. За останній місяць з Вінницького регіону до нього надійшло найменше скарг на роботу теплопідприємств. Якщо на центральних диспетчерських кнот міністерств, так на блок на звернень з Вінницької області на неякісні послуги по теплопостачанню кнот 10, то такі кнот обласні центри, як Дніпропетровськ, як Луганськ, як Донецьк, тобто там якщо кількість звернень сягає за тисячі. Якісно виконуючи свої обов'язки, вінницькі комунальники прагнуть такого ж навзаєм від державних установ, але там не поспішають їх підтримувати. І досі зависає в повітрі питання обрахування різниці в тарифах. Розбіжність між затвердженою вартістю послуг і фактичними витратами тепловикам має компенсувати держбюджет, але проти виступають в головному газорозподільчому центрі України. Я розумію як на позицію «Нафтогаза», що на сьогоднішній день, на превеликий жаль, немає відповідних законних підстав розмовляти по даному питанню, тобто немає ні постанови уряду, немає ні іншого підзаконного і законного нормативного акта, але є реалії, в яких ми працюємо. Через невизначеність в ситуації з постачальниками блакитного палива Вінниця вже вкотре потрапляє в боргову яму. Цьогоріч її борг досяг позначки 119 мільйонів гривень. Комунальники кажуть, виною тому юридичні розбіжності. Адже сьогодні у них на руках щонайменше три діючі угоди, підписані різними компаніями. От тільки і надалі залишається нез'ясованим питання, хто з них є законним розпорядником платежів. Наразі гроші лежать на рахунках банка-посередника, а борг тепловиків щоденно зростає.